На першому діловому новини в студії працює Анна Кошман. Вітаю вас. Серед топ-5 галузей України найбільше заробляють у сфері інформації та телекомунікацій – 20 тисяч 516 гривень в місяць. Про це йдеться в макроекономічному огляді Міністерства фінансів України. Друге місце займає фінансова діяльність – 18 тисяч 836 гривень. Далі – професійна, наукова і технічна діяльність та державне управління – 14 тисяч 412 гривень та 13 тисяч 314 гривень відповідно. Найменше заробляють у поштовій та кур'єрській галузях – 11 тисяч 412 гривень. На чверть зросла кількість українців, які здійснюють покупки в закордонних магазинах. Такі дані Нової пошти. Найпопулярніші товари – одяг, взуття, дитячі речі, гаджети та косметика. Найбільшим попитом серед українців користуються eBay, Amazon та 6PM. Середній чек покупки – близько 66 доларів. Закордонні покупки найбільш активно роблять жителі Києва, Дніпра, Харкова, Одеси та Львова. Щорічно в Україні відбувається близько 400 рейдерських атак. Лідери за їх кількістю – Київ і Київська область. Таке повідомляє OpenDataBot – платформа для роботи з відкритими даними. За останні 7 років в Україні відбулось 3042 рейдерських захоплення. Щоб їм протидіяти, експерти рекомендують стежити за статусом, майном і реєстраційними даними своєї компанії. Український бізнес очікує на перезагрузку, адже президент України нещодавно одним указом скасував десятки указів попередніх очільників держави в економічній галузі. Наскільки обґрунтоване таке рішення голови держави, яких наслідків зазнає малий та середній бізнес в Україні? У випуску о 20-й годині про це поговоримо з Ігорем Гарбаруком, незалежним економічним експертом. І далі про новини компаній та ринків у огляді. 182 мільярди гривень становлять державні запозичення за 5 місяців поточного року, свідчать дані Мінфіну. Зокрема, на внутрішньому ринку залучили 155,5 мільярдів, на зовнішньому – 26 мільярдів 600 мільйонів гривень. За цей період погасили основну суму – боргу держбюджету – 176 мільярдів гривень. 42 мільярди 200 мільйонів гривень. Саме такий розмір портфелю облігацій внутрішньої державної позики нерезидентів за підсумками минулого місяця. Такі дані Міністерства фінансів. Ця сума становить майже 5,5% від сукупного обсягу ОВДП в обігу. Середньозважена дохідність цих боргових цінних паперів дещо знизилась – до 17,94 у травні для номінованих в гривні облігацій. Найбільше антибіотиків до України надходить від Китаю. 11 мільйонів 800 тисяч доларів від початку року. Стільки наша держава заплатила Піднебесній за імпорт, свідчать дані Державної фіскальної служби. В загальній структурі імпорту антибіотиків частка Китаю понад 75%. У трійці лідерів – Іспанія та Індія. З показниками 6,62 і 6,5% відповідно. Водночас цьогоріч найбільше експортовано вітчизняних антибіотиків до Молдови – на 24 тисячі доларів. Понад 615 мільйонів доларів міжнародної технічної допомоги очікує отримати Україна впродовж 2019-го. Таке повідомляє у червневому макроогляді Міністерство фінансів. Найбільші донори – США, Швейцарія, Швеція та Данія. Також ресурси надійдуть від Європейської комісії, ООН, Європейського інвестиційного банку та інших міжнародних фінансових організацій. Нагадаємо, наразі в Україні зареєстровано 425 проєктів міжнародної технічної допомоги. Більше фінансової інформації далі від нашого партнера порталу StockWorld. Національний банк в період з 18 по 21 червня купив на міжбанківському валютному ринку 40,5 мільйонів доларів.
Колегія суддів 6-го апеляційного адміністративного суду розглянула апеляційну скаргу, подану Кабінетом міністрів, і постановила відновити дію розпорядження про проведення конкурсу на посаду голови Державної митної служби. Президент Володимир Зеленський затвердив новий склад Національної інвестиційної ради з 29 осіб і призначив його секретарем Давида Арахамія. Також виключено посаду голови Верховної Ради з інвестради. Норматив достатності регулятивного капіталу банків в травні збільшився на 1,44% пункта до 17,65%. Даний показник вищий, ніж встановлений Нацбанком рівень, а саме не менше 10%. Національний банк переглянув методологію визначення системно важливих банків з урахуванням рекомендацій Європейського наглядового органу і міжнародних практик. Міністерство фінансів відзначає відсутність причин для проведення секвестру державного бюджету на поточний рік. Офіційний курс НБУ – 26 гривень 19 копійок за американський долар. Індекс ПФТС – 552,67 пункта. І далі оглядаємо ситуацію на світових фондових майданчиках. Фондові індекси країн Азії змінювалися слабо, але закінчили день в зеленій зоні. Головною подією, яку очікують світові ринки на цьому тижні, стане зустріч президента США Дональда Трампа і голови КНР Сі Цзіньпіня на саміті G20 в Японії. Європейські акції знижуються в понеділок після погіршення прогнозу річного прибутку виробником Mercedes-Benz, в той час як інвестори чекають зустрічі лідерів США і Китаю. Фондовий ринок України розпочав тиждень у червоній зоні. Індекс PFTC закінчив день невеликим, але зниженням у 0,24%. Фондові індекси США розпочали торги в плюсі. Інвестори чекають зустрічі Дональда Трампа і Сі Цзіньпіня в надії на появу будь-яких ознак потепління у відносинах між країнами. Хоча це може змінити очікування щодо зниження процентних ставок ФРС. І далі розкажемо про ситуацію на валютному ринку. Огляд від аналітиків Першого ділового. Гривня продовжує укріплюватися. НБУ збільшив курс національної валюти до американської на 6 копійок. На закритті міжбанку американський долар у купівлі подорожчав на 5 копійок, у продажу – на 3 копійки. Курс пари євро-долар зростає, готовність ФРС знизити ставки, віра ринку у завершення торговельної війни і поліпшення макроекономічної статистики по єврозоні. Вагомі аргументи на користь поступового відновлення тренду пари. Ціни на нафту зростають у понеділок на тлі збереження напруженості між Іраном та Сполученими Штатами після того, як держсекретар США Майк Помпео повідомив, що стосовно Тегерана будуть оголошені серйозні санкції. Ціни на золото виросли і торгуються вище ключового рівня у 1400 доларів. Інвестори знову звернулися до активів тихої гавані, оскільки градус напруженості на Близькому Сході досяг нових висот. В кінці минулого тижня Іран збив американський безпілотник і звинуватив США в порушенні кордону і шпигунстві на своєму повітряному просторі, в той час як Пентагон заявив, що літак знаходився в міжнародному повітряному просторі. Нещодавно адміністрація Трампа звинуватила Іран у нападах на нафтові танкери в Перській затоці. Тегеран рішуче заперечує причетність до атак. Про ціни на українських АЗС – далі у нашому огляді.
Ціна на преміальний 95 бензин у перший день тижня у середньозважених по Україні показниках не змінилась. І нині його літр коштує 31 гривню 41 копійку. Найдешевше 95 плюс продають на Сумщині. У Луганській та Запорізькій областях найдорожче. Найнижчі цінники зафіксовані на АЗС «Укрпетроль» 28,50. Найвищі у мережі Shell 33,71. Не змінились ціни і на дизельне пальне. Нині в середньому по Україні його заправляють по 29 гривень 73 копійки. Найдорожчим дизель залишається на Луганщині. Найнижчі ціни на Слобожанщині. Серед мережевих автозаправних станцій найдешевше заправляють на Манго – 25 гривень 29 копійок. Найдорожча вартість зафіксована на Оковох та Сокар – майже 31 гривня. Автомобільний газ продовжує дешевшати. У понеділок у середньозважених показниках по Україні він коштує 13,29. Найнижча середня ціна тепер на Вінниччині та Чернігівщині. Найвища на Одещині та Донеччині. Серед мережевих АЗС скраплений газ найдешевший на Авіас – 12,60. Найвищі ціни на автозаправних станціях Сокар – 13,92. Далі дивіться найцікавіші статті з бізнес-тематики в нашому огляді преси. В ефірі першого ділового огляд преси цього тижня популярні українські видання пишуть про таке. Українські аграрії завершили сів буярових зернових культур. І хоча весна була примхливою, нинішній рік має всі шанси принести нашій країні новий рекордний врожай, як це бувало останні кілька років. Тим більш, завдяки ранньому приходу весни, аграрії вийшли в поля раніше, ніж зазвичай. Ясна і тепла погода в березні і квітні сприяла зростанню і нормальному розвитку рослин, що дало сподівання на хороший майбутній врожай. Однак в травні ситуація в низці західних, центральних та південних областей змінилася. Рясні та затяжні дощі пригальмували хід польових робіт. Для порівняння, у 2018-му сівба зерна була повністю завершена вже до середини останнього весняного місяця. Оптимістичним оцінкам майбутнього врожаю сприяє також і те, що озимі культури успішно перезимували. Втім, зерно ще слід перевезти та, головне, зберігти. А в Україні нині не вистачає елеваторів. Проблему розглядає видання «Ділова столиця». Міністерство фінансів України займається реалізацією нової боргової стратегії, що припускає розміщення більш тривалих держоблігацій і перехід від іноземної валюти до гривні. Випуск ОВДП в національній валюті передбачає і більш високу дохідну планку для покупців облігацій. Таким чином влада збирається залучити іноземних фінансових спекулянтів, забезпечивши Україну необхідною валютою. Залишившись без фінансової підтримки МВФ, з необхідністю повернути за старими боргами тільки в цьому році майже половину держбюджету, українська влада шукає найменш хворобливі способи збереження макроекономічної стабільності. Такими способами для Мінфіну стали нарощування випуску облігацій внутрішньої держпозики і продаж їх для все більш широкого кола інвесторів. У Мінфіні вважають, що розрахунок за валютними боргами і збільшення гривневих ОВДП в структурі держборгу піде економіці на користь. Щоправда, чиновники не акцентують увагу на тому, що іноземні інвестори все менш охоче вкладаються в українські доларові ОВДП, вважаючи пов'язані з ними ризики більш високими, ніж прибутковість. Чи вірною є ставка урядовців на ОВДП, розмірковує на своїх сторінках видання 2000. Таким був огляд преси на першому діловому. Залишайтеся надалі на нашому каналі, аби дізнатися ще більше. Кількість жертв обвалу недобудови на півдні Камбоджі зросла до 24. Ще стільки ж постраждали. Повідомляє видання Fox News. Поки невідомо, скільки ще людей лишаються під завалами. Пошуково-рятувальна операція триває. Рятувальники розібрали близько половини уламків. Семиповерхівку зводила китайська компанія. На нижніх поверхах жили самі будівельники, деякі з сім'ями. Чотири людини вже арештовані. Зокрема, власник будівлі, керівник будівельної фірми і підрядник. Камбоджійця, який надав
В оренду земельну ділянку викликали на допит. Останні кілька років у провінції, де сталася аварія, фіксують справжній бум китайських інвестицій. Піднебесна вкладає гроші в будівництво казино, багатоквартирних будинків і туристичної інфраструктури. Армійські хробаки псують врожай у Таїланді. Так називають шкідників гусінь, яка врожає посіви кукурудзи. Аграрії вже почали підраховувати збитки. Чайсан Айханок вирощує кукурудзу з 15 років. Цього сезону засіяв території у 32 гектари. Та через паразитів половину посадок довелося знищити. Інший чоловік обробив пестицидами. Знезараження обійшлося йому в 5 тисяч доларів. А значить, собівартість продукції зросте щонайменше на 30%. Тим, кому пестициди не по кишені, довелося повністю знищити посадки. Шкідники напали, коли кукурудза виросла наполовину. Вони знищили все моє поле. Нічого не залишилось. Кукурудзяна совка – вид гусені, родом з Північної та Південної Америки. Кілька років тому паразит потрапив в Африку, звідки поступово проник і в Азію. Про масштабні ураження повідомляють в Індії, Бангладеші, М'янмі, В'єтнамі, Індонезії та на Тайвані. В Таїланді на сполох б'ють у першу чергу тваринницькі господарства, адже більшість врожаю кукурудзи йде саме на корм худобі. Якщо ми не зможемо належним чином прогодувати наших тварин, у ціні піднімуться не лише м'ясо та курятина, а й навіть яйця. Все взаємопов'язано. Спеціалісти стверджують, стримати нашестя гусеня вкрай складно, адже пестициди дієві лише на етапі, коли личинки в зародковому стані. Тим часом аграрії вже закуповують нові партії життєздатних зерен, щоб на ранньому етапі обробити їх пестицидами. Перший у світі програвач, що літає, сконструювали словенські вчені. Диск, на який ставлять вінілові платівки, тримається в повітрі на магнітах. Подробиці дивіться далі. Як поєднати трохи гламуру, старий грамофон і закони фізики? Відповідь знають словенські вчені. Одна з технологічних компаній у Любляні створила диск, який обертається, при цьому в буквальному сенсі висить у повітрі. Це не магія левітації, а складна система взаємопов'язаних магнітів. Ми мало що знали про ретро-програвачі, але в нас все вийшло. За законами фізики, магніти мали б заважати магнітній голівці, яка відтворює музичні записи. Та ми ризикнули і збагнули, що система працює. Адже за відсутності мотора немає і зайвої вібрації. Швидкість обертання регулюють спеціальні прилади, розташовані під летючим диском. Для розробки свого першого проєкту стартапери зібрали півмільйона доларів. Головною проблемою була стабільність, аби диск не хитався в різні боки. Для цього ми врівноважили систему так, що центр тяжіння був рівно посередині. Ще є механізм, який заміняє електричний мотор. Він змушує магнітне поле циркулювати, тобто обертає диск. На випадок вимкнення електроенергії в програвач вбудована батарея. Акумулятор запускає екстрений режим і закріпляє диск на підпорках. Розробники переконують, їхній винахід уже зайняв своє місце на ринку. Базові комплектації модель коштувала від 2800 доларів. І на цьому поки що все. Зустрінемось о 20-й годині.